У Рівному розмежують зупинку громадського транспорту. Знаходиться вона на вулиці Соборній у районі Пивзаводу. Міська влада прийняла рішення розмежувати зупинку, аби уникнути заторів. Ілля Томашевський цікавився думкою рівнян. Зупинка на перетині вулиць Соборна Петра Могили є чи не однією із заповненіших. Упродовж дня тут збираються сотні пасажирів та проїжджають тисячі автомобілів. Відтак, на вузькій ділянці дороги утворюються ледь не найбільші затори у Рівному, з чим вирішили боротися. Розв'язати проблему можна тільки таким чином, роз'єднавши зупинку тролейбусну і автобусну. Ситуація там дозволяє в районі пабу, ви знаєте, да, Пивзавод. Там є спеціальна площадка, де можна розташувати не менше 10 автобусів для посадки і висадки. І таким чином збільшити посадочну платформу для зупинки тролейбусів. З 285 автобусів, які виїжджають на маршрути, майже 200 проїжджають по Соборній. А з 66 тролейбусів 60 теж рухаються цією вулицею. Спочатку, аби вирішити проблему, на перехресті вулиць Соборна Петра Могили встановили світлофор. Але це не дало очікуваного результату. Тому на координаційній раді з питань безпеки дорожнього руху вирішили розмежувати автобусну і тролейбусні зупинки. Сьогодні вона в стадії, скажімо, початку цього процесу, бо на зупинці має бути ще встановлена сама зупинка розумна. Сьогодні там тільки обмежена, тобто встановлені дорожні знаки, нанесена розмітка. І сьогодні-завтра будуть встановлені лавочки для сидіння пасажирів. Розмежування зупинок викликало у рівнян неоднозначні думки. Деякі погоджуються із новаціями та кажуть, що давно пора вирішувати тісняву. Інші категорично проти. Кажуть, що зараз зручніше, адже в будь-який момент можна сісти або в маршрутку, або тролейбус. Якщо я чекаю, наприклад, чекаю тролейбуса, його довго нема. Я можу сісти на ту маршрутку, яка йде в тому ж напрямку. А то так, чекаєш маршрутку, а тролейбус є, і бігати сюди і туди незручно, а так зручніше. Я вам скажу так, що ну так я бачу, звісно, треба щось міняти. Тому що, подивіться, маршрутки і тролейбуси нема куди стати. Мабуть, на мою думку, що треба. Ну, того, що тут дуже скупчення, багато людей. І бачите самі, що робиться, що не можна навіть сісти не на тролейбус, не на маршрутку. З точки зору того, що пересісти швидше тут набагато краще, ніж там. Бо звідти, поки добіжиш сюди, багато часу пройде. Ну, звісно, тому що тут дуже тісно, вони тут скоплюються і немає ніде ні проїхати, ні виїхати, нічого. Маршрутки дуже часто тут ходять, одна за одною, і тролейбуси. Так що дуже, дуже погано. Мені здається, так і так добре. Бо на ту зупинку мало хто ходить. В принципі, ми вже там її, ну, і забули, що вона там є. Ну, мабуть, мені було б добре, якби так все було в одному місці, не бігати. Бо іноді і тим користуєшся, і тим користуєшся. На думку місцевої влади, нові зміни будуть на користь водіям, адже відсутність скупчення дозволить уникнути заторів, які впливають на графік маршруту. Втім, більшість водіїв, з якими нам вдалося поспілкуватися, залишили б все, як є. А чому? Ну, тому що всі люди тут. Дорога вузька, то буде штовханина однозначно. Аби не вузька дорога, то було б стопчик ці можна було не ставити. Ну, я не знаю, це як воно. Ну, можливо, і треба, щоб одні тут або. Ну, то там мала зупинка, маршрутки постоять, багато дуже в місті маршруток. А тролейбус теж довгий день. Не знаю, думаю, що ні. Нормальна зупинка, тату, зробили полосу, все чітко. Зміни на зупинці біля Пивзаводу відбудуться вже з 24 травня. Чи покращить 200-метрова відстань від зупинок і без того складну дорожню ситуацію, буде відомо лише згодом. Ілля Томашевський та Павло Стецюк. Новини Рівного.